наша Senior Java Developer, наша департмент менеджер Поліна Сергієнко. Привіт, Поліна. Привіт, Діма. Так, я навіть не знаю, з чого почати розказувати про Поліну. Вона насправді приєдналася до нашої компанії і внесла дуже багато всього хорошого за короткий час. І от зараз вона працює на проєкті, який впроваджує, власне кажучи, AI-фічі, використовуючи Java. І ми вирішили на цій доповіді показати, що це, власне кажучи, можливо, тобто не треба переходити на Python, можна абсолютно спокійно використовувати Java. Хочемо показати кілька прикладів того, як це можна зробити і який профіт отримати від цього. Але про тему доповіді Поліна сама розкаже набагато краще за мене, тому я передаю тобі сцену. Будь ласка, починай. Дякую. Всім привіт. Давайте тоді починати наш ток про AI-впровадження в існуючі проекти. Перш за все, хотіла би розказати про себе, але Діма вже трошки розказав. Він уже, в принципі, розказав, чому, власне, ми вирішили поговорити про цю тему на широкий загал. Тому, мабуть, в блоці про себе я лише розкажу якийсь цікавий факт. У мене є кіт, і кіт активно допомагав з підготовкою до цього мітапу. Причому кіт абсолютно не цікавиться AI, але тим не менш активно був присутній і, мабуть, просто чекав, поки я запитаю АІшки, який корм краще брати. Власне, про що будемо сьогодні говорити? Для початку я би хотіла наголосити на тому, чому бізнес хоче впроваджувати AI. Я чую дуже багато думки від технічних людей, що бізнес іноді занадто багато хоче, навіть там, де не треба. І, власне, я би хотіла тут поговорити, чи дійсно воно треба. Потім хотіла би розказати про технічну сторону АІ, що саме мається на увазі під АІ. В більшості випадків це інтеграція з LLM. Тож далі розглянемо трохи деталей про те, що таке LLM, як з ними можна працювати, і особливо, я думаю, цей блок буде цікавий тим, хто ще дуже глибоко не копав цю тему. Далі розглянемо технічну інтеграцію LLM в application, розглянемо такий інструмент, як LangChain, розберемося, з чим він може допомогти, з якими задачами можемо допомогти впоратися. І останній блок, він, мабуть, буде найцікавіший. Це буде невеличкий демо, наш експеримент стосовно того, як додати АІ в уже існуючий застосунок. Тут же ж ми поділимось інсайтами, чи все у нас вийшло добре, на які граблі наступили. А от що саме додавали і яку задачу ми вирішували, поки потримаємо в таємниці до 4-го блоку. Отже, почнемо з зацікавленості бізнесу. Давайте візьмемо для прикладу онлайн-магазин. Сьогодні про цей магазин ми ще згадаємо. Якщо порівняти роботу цього бізнесу якийсь час назад і зараз, загалом задачі залишаються всі ті самі. Але підходи до їх вирішення, якісь вимоги до їх вирішення дещо змінюються. Я пропоную розглянути декілька стандартних задач, з якими там щоденно зустрічається, стикається онлайн-магазин, щоб зрозуміти, яку ж роль там АІ відіграє і наскільки він допомагає в цих задачах. Наприклад, раніше Customer Support обробляв там кожне звернення вручну, працівники витрачали доволі багато часу на те, щоб опрацьовувати типові запити, там, працювати з типовими питаннями щодо там, гарантій, якихось там стандартних повернень товарів, над уточненням умов доставки. І в цей же час клієнти вимушені були чекати на відповідь, поки вся ця тіма опрацює ці питання, на запуск потрібної процедури. І з появою AI з'явилися чат-боти, які, в принципі, можуть захендлити десь 80% саппорт-кейсів, і люди підключаються вже на невеличкий відсоток нетипових там, і складних кейсів. І, в принципі, бізнес від того виграв, там отримав цілодобову доступність сервісу, оптимізував витрати на саппорт, помітне зростання рівня задоволеності клієнта помітив. Якщо глянути сторону не пов'язану напряму з клієнтами,
Наприклад, контент створення. Раніше описи товарів там створювали працівники завжди вручну, стиль подачі цього тексту міг відрізнятися у різних працівників. А якщо ще були часи, коли велика кількість позицій мала запуститися в один час, запуск міг затримуватися, бо люди там не встигали. З появою AI цей процес значно пришвидшився, всі дескріпшени стали уніфікованими, з'явилась можливість автоматичного перекладу на різні мови, якщо треба. І як результат, у бізнесу з'явився швидший запуск, більш легке масштабування на інші ринки, там на міжнародні ринки, ну і також менше навантаження на контент-команду. Ну і ще один приклад для більшої переконливості, що їй все ж таки допомагає бізнесу, це аналіз відгуків і продуктів. Доволі така важлива сфера для онлайн-магазинів. Бізнесу важливо розуміти, чи варто продавати там цей товар, чи не варто. І зазвичай є певні процедури збору відгуків і спеціально навчені люди читають ці відгуки, обробляють їх, роблять певні висновки. І зараз АІ активно допомагає в тому, він може назбирати різношерстні дані, якось їх проаналізувати і навіть згенерувати коротке резюме, виділити плюси і мінуси того, там поставити на товари певні теги, наприклад, best for travels, і покупці, побачивши цей тег, швидко зрозуміють, що це той товар, що їм треба. І для бізнесу подібного роду АІ може там допомогти отримати кращі рішення по продуктам, отримати певні інсайти, по тому, що продається без великого часу на ручну роботу. Ну і як бонус ще раннє виявлення того, що якийсь товар комусь не подобається. Якщо ці всі приклади об'єднати, то загалом бізнес прагне вирішити дві основні задачі. Це підвищити конкурентну спроможність там, через швидшу роботу команди, через економію ресурсів і покращити досвід клієнтів, впроваджуючи там персоналізовану підтримку, якісні рекомендації і додаючи природну взаємодію, тобто людською мовою. І, в принципі, ці два пункти, їх можна там зааплаїти до будь-якої сфери, не тільки там до того ж онлайн-магазину. Але якби тут зрозуміло, що AI може відігравати ключову роль в бізнес-процесах певних, доволі їх спрощувати, але щоб ефективно впроваджувати, навіть не ефективно, а хоча б просто впроваджувати AI в ці продукти, нам важливо розуміти, що собою являє цей AI і які компоненти є на цьому рівні. Дуже часто для інтеграції там в подібних продуктах використовують саме LLM. Що таке LLM? Якщо сказати просто, це нейромережа, яка вміє розуміти і там генерувати текст мовою людини. І зараз LLM використовується для вирішення багатьох задач, деякі приклади задач зображені на слайді, але є там і набагато більший перелік задач, там і створення чат-ботів, і автоматизація там обробки тексту, і генерація коду, про яку ми в попередній доповіді, в принципі, багато дізналися, і багато ще іншого. Якщо говорити про інтеграцію в якісь аплікейшени, ми можемо використовувати як хмарні моделі, які там не треба навчати, які постійно оновлюються, просто інтегруються через API. Але при цьому варто зважати тут на залежність від зовнішнього сервісу і на вартість запиту. Тобто перед прийняттям рішення, який тип LLM, треба обов'язково зважити всі там за і проти. Якщо говорити про локальні LLM, це ті моделі, які розгортаються самостійно на сервері чи, наприклад, десь за фаєрволом, вони надають повний контроль над даними, там відсутність залежності від мережі, їх можна легко кастомізувати, але натомість вони потребують певних ресурсів на інфраструктуру, там їх складніше підтримувати, на це теж варто вважати. Можна використовувати навіть гібридні підходи, комбінувати в одному аплікейшені клаудні, локальні LLM, які будуть вирішувати різні завдання, або взагалі використовувати спеціальні тули, які орієнтовані там на конкретні і специфічні задачі. Наприклад, якщо говорити там в розрізі Elasticsearch, то можна використовувати вже будовані там інструменти для виявлення якихось аномалій в даних. Щодо комунікації з LLM, її можна там доволі просто представити там схемкою, що користувач або система формує якийсь текстовий запит, який називається промптом. Модель аналізує цей запит і вже базуючись там на якихось своїх даних, генерує відповідь у такій самій там зрозумілій людській мові, у формі тексту.
Але для отримання якісної відповіді від LLM нам важливо правильно описувати промпт, ось цей меседж, запит до неї. І в важливості цього етапу ми добре переконалися на практиці, там потім поділимось трохи інсайтами. Сам промпт обов'язково має містити кілька ключових частин. Це фонова інформація, яка допомагає моделі зрозуміти, хто вона і що має робити. Це чіткий опис завдання, що потрібно виконати. Це вхідні дані від користувача, інструкція, в якому вигляді має бути відповідь від неї. І обов'язково всі констрейнти, тобто обмеження і правила, яких модель має дотримуватися при генерації відповіді. І, в принципі, все виглядає нескладно, ми написали промпт, отримали відповідь. Але що робити, якщо задача не зовсім проста, і спитати, отримати відповідь буде недостатньо? Уявімо, що нам потрібно, наприклад, знайти 3 найкращі ноутбуки до $1000, порівняти їх і дати рекомендацію. Це завдання трохи складніше, ніж просто відповісти на одне питання. Тут ми маємо виконати кілька кроків. Для початку там потрібно знайти актуальні дані про ноутбуки з різних джерел. Потім проаналізувати характеристики кожного пристрою, порівняти їх між собою за ключовими параметрами. І тільки потім сформувати зрозумілу рекомендацію, яка врахує і ціну, і функціонал. І звичайна LLM-модель не завжди може адекватно виконати всі ці кроки. Особливо, коли потрібен якийсь додатковий доступ до зовнішніх дата-сорсів або якихось інших зовнішніх інструментів. І якраз в таких ситуаціях використовують AI-агенти сам по собі. AI-агент – це така штука, яка може думати, обирати, що саме робити, в якій послідовності, і, власне, виконувати ці дії. Агент, по суті, приймає запит, розбиває його на кроки і використовує різні інструменти для їх виконання. І таким чином базова схема комунікації з LLM трошки розширюється блоком tool. AI-агент буде використовувати промпт, щоб звернутися до різних інструментів. Тобто тут може бути один тул, їх може бути декілька, і кожен з цих тулів може виконувати свою задачу, звертатися до дата-сорса, викликати якісь internal методи або викликати якісь зовнішнє API. Тобто, в принципі, комунікація з LLM не складна, є простіші, є складніші способи, але тепер виникає питання, чи всі ці схеми комунікації можна легко всунути в проект. Багато хто не стикався там дуже близько з AI, вважає, що AI – це тільки Python, це складні моделі, це довга розробка з нуля, що для впровадження AI в проект треба переписати всю систему, знайти вузьких спеціалістів, інтегрувати нові технології в існуючі системи. Але насправді екосистема Java цілком дозволяє інтегрувати AI-тули в аплікейшени, в enterprise-проекти, написані там на Spring, на Quarkus чи на будь-чому іншому. В принципі, легко можна інтегрувати, звучить обнадійливо. Але теж треба багато, мабуть, переписати існуючої логіки, всунути всередину кода AI-related штуки якісь. Насправді, ні. Логіка AI може працювати навіть просто як додатковий шар в нашій системі, при цьому вся бізнес-логіка залишається незмінною. AI може бути реалізований як окремий сервіс, як окремий модуль, наприклад, в існуючому сервісі, який інтегрується уже з існуючими в вашій системі джерелами даних, з якимись сховищами документів чи будь-чим іншим, що потребує ваша задача. І таким чином AI-компоненти, вони залишаються відокремленими від основної системи. Це означає, що ми можемо чітко контролювати, що ми туди посилаємо і що ми отримаємо звідти. І бонусом у нас зберігається цілісність нашої системи. Отже, інтеграція AI може виглядати наступним чином. У нас з'являється проміжний шар, про який я розказала, між нашим застосунком і AI-провайдером. І цей додатковий шар буде мати в собі правила бізнес-логіки, які будуть визначати, як і коли викликати AI, буде займатися підготовкою промптів, перевіряти відповіді AI перед передачею їх, власне, в застосунок, логувати запити, логувати відповіді від AI-шки, і управляти там доступом та аутентифікацією для взаємодії з AI. Отже, поки що ми можемо зробити висновок, що AI не замінює нашу існуючу технологічну платформу чи нашу там бізнес-логіку, а просто розширює можливості, там додаючи якісь певні інтелектуальні функції там, чи певного роду автоматизацію.
Але як саме технічно ми можемо реалізувати це? Особливо, якщо врахувати, що у нас можуть бути більш прості, можуть бути більш складні способи взаємодії з LLM. Тому що зрозуміло, що це не просто дьорнути якийсь endpoint, а нам іноді треба зробити якийсь препроцесінг чи постпроцесінг, або виконати взагалі якісь додаткові етапи. Існують певні інструменти, які спрощують процес роботи з LLM, спрощують побудову рішень для багатокрокових задач. І одним з таких інструментів є LangChain4j. Це open-source фреймворк, який допомагає будувати складні чейни, допомагає керувати промптами, інтегрувати зовнішні інструменти або створювати агентів. LangChain, по суті, дає можливість інтеграції з різними LLM і можливість легкої зміни LLM. Якщо говорити про інтеграцію з Spring, то заміна реалізації – це просто прибрати один стартер, замінити на інший і поміняти property. Всі інтерфейси залишаються тими самими, ваш код продовжує працювати так, як і працював. LangChain дозволяє легко підключати різні зовнішні сервіси, якщо вони потрібні для вашої задачі. А для певних задач, де потрібне збереження історії, збереження контексту спілкування, LangChain також має механізм пам'яті. І LangChain доволі непогано працює з RAG, дозволяючи нам знайти і вставити відповідну інформацію з ваших даних, з ваших документів у запит перед надсиланням до LLM. Сам LangChain надає два рівні абстракції – low-level і high-level. Якщо говорити про low-level, то тут розробник працює безпосередньо з базовими компонентами. Тобто він сформує сам промпти, працює над обробкою відповідей від цієї моделі. Цей рівень дає максимальну гнучкість, але при цьому вимагає більше написання коду і більш глибоких знань. Якщо говорити про high-level абстракцію, то це більше про готові компоненти, які приховують певні технічні деталі реалізації і багато чого автоматизують. І ці два рівні абстракції ми можемо порівняти з побудовою запитів до бази, яка, в принципі, майже всім знайома. Low-level можна проасоціювати з JDBC-темплейтом, де ми маємо повний контроль над тим, що ми пишемо, ми самі пишемо всі запити. А high-level з Spring-датою, наприклад, де ми описуємо інтерфейси, а фреймворк уже сам робить запити і обробку, і контролює весь цей процес. Low-level підходи, вони ідеальні для кастомних сценаріїв, якоїсь тонкої оптимізації, складних чейнів. А high-level, він класно підходить для швидкого старту, для легкої інтеграції LLM в звичайну бізнес-архітектуру. Якщо говорити про LangChain, перше слово, яке ви можете почути, це чат-модель. Це одна з основних entity. Це такий спеціалізований тип LLM, оптимізований для ведення діалогу з користувачем. Чат-модель приймає запит, формує відповідь і на додачу ще підтримує контекст розмови, враховує попередні повідомлення. Сама чат-модель працює з типами меседжів, які зображені на слайді. Це user message, повідомлення від користувача, власне. AI message – це відповідь AI. Tool execution result message – це результат роботи інструменту, який, власне, міг викликатися. І system message – це інструкції для AI, які задають роль. Власне, що треба зробити. System message – це зазвичай початок, то, з чого варто починати. І, в принципі, з цієї бази невеличкої, яку я розказала про те, як ми комунікуємо з LLM, як працює базово LangChain, вже достатньо для того, щоб ми могли зробити якусь базову інтеграцію. Звучить нескладно. Давайте я поділюся найцікавішою частиною, яку проблему ми намагалися для демо вирішити. Повернемося до онлайн-магазину, про який ми говорили з самого початку. Як ви вже зрозуміли, цей магазин дуже цінує AI, дуже любить, і от ми отримали задачу, що менеджери хочуть робити текстові запити і отримувати відповіді по продуктам. При тому вони не дуже хочуть витрачати час, effort девелоперів на якусь додаткову імплементацію, писати самостійно SQL, розбиратися в структурі бази, вони теж не дуже хочуть. І, відповідно, нам треба придумати, як би так нам приймати текст
людський від користувача, щось з ним робити і витягувати з бази потрібні дані. Сам наш продукт, в який ми маємо інтегрувати AI, являє собою Java Application, написаний на Spring Boot з Postgres-базою. А власне, як виглядає база, з якої ми маємо щось витягати? На слайді зображена її схема. По суті, AI має працювати з лівою частиною, яка відноситься до продуктів. У нас є категорії, кожен продукт відноситься до однієї категорії, є характеристики, доступні для кожного продукту, і кожен продукт має значення цієї характеристики. Це в Product Param таблички. І важливий нюанс, самі одиниці виміру для кожної характеристики зберігаються разом з характеристикою, тобто в табличці Param. І виходить, що у нас всі значення вимірюються в одній одиниці. В системі вже є один існуючий endpoint, який там приймає реквест в наступній структурі, яка зображена зліва на слайді, і витягає дані з бази по одній конкретній категорії, по певним параметрам і по певним значенням цих параметрів. Цей endpoint має не дуже широку функціональність, тобто він шукає лише конкретне входження значень параметрів. Операції більше чи менше, такого роду порівняння endpoint робити не вміє. І є структура респонса, вона зображена з правого боку. І у нас є план зберегти цю ж саму структуру респонса для видачі того, що нашукає нам AI. Ми так можемо додатковим бонусом отримати збереження логіки на фронтенді, ми зможемо так само відображати всі ці товари. І коли ми почали брейнстормити, як же вирішити цю задачу, нам прийшло в голову дві ідеї. Перша – це попросити AI генерувати SQL безпосередньо, щоб ми могли цей згенерований SQL безпосередньо заранити на базі. І друга ідея – це попросити AI генерувати DTO з тексту, який вводить користувач, і потім це DTO використовувати в нашій уже існуючій логіці, тобто в логіці, яка вже прописана нами в існуючому ендпойнті. Ми сьогодні покажемо обидві частини, обидві ідеї. Почнемо з SQL-генерації. І весь цей код, який зараз я покажу в частині демо, він є на GitHub. В кінці презентації буде QR-код на репозиторії, цей код можна буде подивитися ближче, якось там дописати, погратися з ним, якщо буде бажання. В якості моделі ми обрали хмарну LLM і обрали OpenAI для інтеграції. Перше, що ми зробили, це ми почали описувати агента з системним запитом. Тобто розказувати, що саме нам треба зробити. Сам цей промпт, який ви бачите на слайді, він будувався насправді ітеративно. Після певного ряду тестувань ми розуміли, які деталі там моделі не чітко зрозумілі, з якими є проблеми. Ми давали потрошки пояснення і дивились, там, чи ставало краще, чи менше помилок ми отримували, чи більше наших запитів оброблювалося коректно. Ми вирішили не розписувати руками в промпті структуру схеми бази даних, а ми вирішили, що за потреби агент сам зможе її дістати за допомогою тула. Для витягування всіх таблиць схеми і для витягування полів з певної таблиці ми зробили тули. Таким чином ми хотіли отримати перевагу в актуальності, тобто уникнути ситуації, коли структура бази даних у нас вже змінилася, а промпт залишився старим. Причому бонусом ми ще отримали перевагу, що ми ізначально initially не даємо занадто багато контексту для нашої моделі і розраховуємо на те, що за потреби буде викликаний певний тул і структура баз даних буде зрозуміла. В system меседжі ми вказували лише дійсно неочевидні деталі проєктування схеми бази даних, тобто такі там деталі, як, наприклад, що певні значення у нас зберігаються в varchar колонці, і що там можуть бути як числові значення, там 50-70, так і, наприклад, текст сірий. І якісь ось такі нюанси, ми їх там практичним шляхом вишукували і розписували. Після того, як ми зробили якусь базову імплементацію тулів, ми задумалися, чи є сенс взагалі кожен раз при виклику цього тула робити запит до бази даних. Вирішили, що в тому великого сенсу немає, і додали кешування, щоб, в принципі, ми підняли наш application з новою базою, і структура бази у нас не міняється до цього моменту.
І окрім того, що ми мали благу ідею отримати перевагу в актуальності, ми тут трошки стикнулися з даунсайдом, що на етапі, якщо модель не здогадала, що їй потрібно витягти структуру таблиць, вона може побудувати некоректний SQL-запит, і цей момент можна трошки обходити тим, що треба більш чітко намагатися описати, як викликати цей тул, для чого він потрібний. І також, враховуючи, що для того, щоб змапити потім результат виконання цього SQL-запиту на потрібну нам структуру, нам необхідно витягнути обов'язково певні поля, які потім ми перемапуємо там на якусь нашу внутрішню структуру. Ми додали тул, який повертає набір полів, які треба витягати в залежності від основної таблиці і основної entity. Виходить, що загальна схема, структура коду у нас виглядає наступним чином. У нас є основний компонент, наш сервіс, який може викликаний бути з контролера в стандартній архітектурі. Цей основний компонент може викликати SQL-агента, який за потреби вже повикликає певні тули. І тут є нюанс, з яким ми стикнулися. Це вказування для AI-сервіса, для цього агента wiring mode explicit. Цей мод означає, що треба явно визначати, які інструменти, пам'ять і модель будуть використовуватися в сервісі. Це якраз запобігає автоматичному підключенню непотрібних компонентів. Тому що коли ми використовували автоматичний мод, у нас викликалися всі доступні тули, які тільки знаходились в контексті. А ми хотіли обмежити SQL-агенту лише там певний набір тулів, які там знаходяться в одному класі. Власне, для того і включили explicit мод. Ще одна проблема, з якою ми стикнулися, це кейси, коли SQL наче згенерувався, але він згенерувався невалідно і з якоїсь причини ми не можемо запустити цей запит. Тут ми зрозуміли, що треба, мабуть, просити нашу LLM спробувати ще раз згенерувати цю квері. Тут ми на цьому етапі додали пам'яті для тримання цього контексту. Пам'ять доволі легко з лонгчейном конфігурується, ми можемо там задавати необхідний нам пул повідомлень, які варто пам'ятати, і виконали ретрай з проханням спробувати ще раз з конкретним текстом помилки. Тобто та помилка, яку ми отримали, ми туди прокинули меседж, і, в принципі, в більшості випадків з другого разу, в більшості випадків квера була вже успішною і нормально виконувалася. Тепер покажу декілька прикладів з нашого тестування. Тестування ми починали з максимально простих задач. Спочатку просили показати всі продукти вагою від 50 до 70 кг. Загалом квера згенерувалася робоча, а їй зрозуміла, мабуть, тут найбільш складну частину в базі, це зберігання значень, характеристики. Це, мабуть, те, що я вже згадувала, що у нас є varchar-колонка, яка може містити як цифри, там 20-50, так і текст типу сірий, там сірий корпус телефону. В фінальній квері, в принципі, є певні недоліки, можна було б позабирати зайві параметри в квері, але загалом результат непоганий, доволі оригінальний спосіб перевірити, що в цій колонці саме число, перед тим, як його конвертувати там до числового типу. Далі ми вирішили завдання ускладнити і попросили повернути товари вагою від 1,1 до 0,4 тонн. Тут складність полягала в тому, що вага у нас в базі зберігається в кілограмах. А нам важливо виконати переведення з одиниць виміру користувача до наших. І по дефолту це не очевидно LLM-ці. У нас це вийшло, ми цього досягнули за допомогою додавання ще одного тула, який, по суті, ходить в базу даних, просить одиницю виміру за назвою характеристики і потім робить вже конвертінг. І в результуючій квері вже замість 1,1-4 тонн валідні значення 100 і 400 кг. Єдиний нюанс роботи з такими тулами, вони завжди мають повертати щось, тому що null вважається невалідним значенням. Якщо тул повертає null, далі ми не зможемо взагалі отримати ніякий фінальний результат, LLM не зможе то опрацювати. В даному випадку ми бачимо, що тул відпрацював, ми побачили лого, що він викликався, і квера, в принципі, валідна і робоча.
Наступний запит ми ще трохи ускладнили, попросивши згенерувати нам список продуктів з вольтажем, доступним в США. У нас в базі даних про вольтажі в різних країнах не було, але на наш запит АІ сама віднайшла потрібні значення і додала їх в результуючий запит. Тобто той запит, який ми отримали, вже містив в собі 110 і 127. І ось якраз подібного роду запити, мабуть, максимально виправдані для прикручування АІ. Тому що це ми ніяк не зможемо реалізувати самописною логікою. Гнучко. І останній приклад, він є не дуже вдалим. Ми попросили згенерувати список книжок, у яких автор жінка, і в результаті АІ зробила нам квері, але з пошуком по параметру OSER-gender, якого у нас в базі не було. У нас була просто характеристика OSER, і нам було цікаво, як АІ з цим впорається, чи буде вона пробувати якось по іменам авторів, розуміти, це жінка чи жінка, але ні. Вона просто вирішила придумати категорію OSER-gender. І інсайти, які ми зробили з цього експерименту, перш за все дуже важливо писати чіткі, зрозумілі промпти, а також чіткий опис тулів, щоб максимально було зрозуміло, коли саме їх викликати. Виклик тулів важливо логувати, це значно спрощує дебаг, це значно спрощує аналіз. Коли ми розуміємо, що щось пішло не так, і чи взагалі валідні з точки зору бізнесу генеруються квері. По дефолту, в принципі, там можна включити дебаг-логи для лонгчейна, і виклик тулів тоді можна буде легко побачити з параметрами. Результати виконання тулів можуть зберігатися в пам'яті. І повторно, якщо, наприклад, тул викликався, і для вирішення наступної задачі його треба викликати ще раз, він може не викликатися, тому що наша моделька ще пам'ятає результати попереднього виклику. І зворотня ситуація, коли цей пул пам'яті мав занадто багато меседжів, а тулів треба було викликати декілька, ми отримали зациклення. Просто по кругу викликався перший, другий, третій, і знову другий, третій тул, і фінального результату ми не отримали. Доволі непогано зменшила кількість помилок для юзера ретраї з поясненням того, що некоректно працює. І, на жаль, немає гарантій того, що SQL-квері кожен раз буде повертатися те саме, тобто на доволі схожі промпти. Але теоретично тут можна гратися з температурою. Температура – це такий собі параметр, який керує рівнем випадковості, скажімо так, творчістю в моделях. Низька температура буде значити, що модель працює детерміновано, а висока температура буде значити, що модель імпровізує. І для, наприклад, генерації коду чи SQL краще мати більш низький рівень температури. Але варто враховувати, що при низькій температурі стане складніше випросити зробити якусь нову квері після ретраїв. І дуже важливий аспект, що варто перевіряти, що генерує АІ. Бажано всі ці запити запускати на рід-репліці вашій базі, чи взагалі на окремій репліці, яка містить обмежений пул даних, або ще як варіант можна зробити гарно прописану санітізацію, яка буде перевіряти, чи безпечна ця квері, чи не дуже. І друга наша ідея – побудувати ДТО і перевикористати існуючий функціонал. Тут у нас, в принципі, кроки були абсолютно такі самі. Ми створили агента, задали system prompt, розказали, що треба робити, і написали тули. Два тули, які дозволяють з назви параметра чи з назви категорії отримати їх ID, тому що наш внутрішній endpoint оперує ID-шками, а користувачі навряд чи в тексті нам напишуть ID, а вони будуть скоріше назви категорій чи характеристик писати. І ще один тул ми написали для витягування структури, яку потрібно отримати в результаті. І давайте подивимося, що з цього вийшло, подивимося на приклади. Ми просили повернути електронні продукти з вольтажем 10. Запит, в принципі, мав би бути нескладний, наш endpoint мав би таке опрацювати. І результат був такий, що до того побудувалось вірно, і в результаті юзери отримали валідний респонс. Але потім ми зробили невеличку хитрість і попросили повернути все, де вольтаж більше, ніж 110. Як ми пам'ятаємо, наш endpoint не вміє
робити там перевірки на більше, менше, він може робити лише стрікт дорівнює. І тут в ДТО у нас з'явилось трохи дивне value в вигляді рядка з знаком більше, да, і тим значенням, яке ми ввели, яке ми попросили. Відповідно, ті дані, які юзер хотів, він їх не отримав. І інсайти з цього демо, перш за все, цей варіант більш передбачуваний, оскільки він використовує вже існуючу логіку. Менше кейсів, де юзер може отримати помилку. Ми, в принципі, з вами щойно бачили кейс, коли ДТО була побудована не зовсім коректно, але при тому юзер не отримав помилку, він просто не отримав нічого. І це може бути розцінено як і мінус, так і плюс, бо з одного боку у нас відмова стійка система, а з іншого боку ми не отримали те, що ми попросили. В цьому варіанті з генерацією ДТО ми були впевнені в тому, що ми зарадимо лише селект-операцію, що вона буде безпечною, нам не потрібно було думати про якісь санітізації. І в даному варіанті нам було значно легше оцінити роботу АІ, бо структуру ДТОшки значно простіше читати, ніж там розбиратися в різних типах SQL і прикручувати в голові, чи валідні вони, чи не дуже. Але, на жаль, більше, ніж наш код вміє, витягти таким чином ми не зможемо, флексибіліті тут значно менше. І якщо порівняти обидві ці варіанти, генерацію SQL і генерацію ДТО, саме ДТО, на нашу думку, більше підходить для production-ready рішень. Його можна навіть спробувати запускати там для реальних клієнтів, бо він є, в принципі, більш безпечним. Плюс, якщо ще підняти питання перформансу, тут він є більш контрольованим, бо квері, які ми ранимо, вони написані нами, і ми чітко розуміємо, що саме ми запускаємо. Варіант з генерацією SQL можна пробувати інтегрувати для внутрішнього якогось користування, наприклад, там для користування менеджерами, і там пробувати його інтегрувати для тих задач, для тих ситуацій, коли хочеться отримати максимум гнучкості без дописування якоїсь логіки. І якщо зробити фінальний якийсь summary, підвести підсумки, загалом зараз AI – це класний і сучасний інструмент, який може бути доволі легко інтегрований в існуючі аплікейшени, може дуже легко і найголовніше швидко допомогти розширити логіку, яка вже написана. Але все ще результати роботи не зовсім очікувані. Security все ще залишається важливим поінтом, на який треба зважати і бути доволі обережним. І також варто зважати на вартість цієї інтеграції. Тобто перед початком варто зрозуміти, яке навантаження в нас очікується і скільки грошей ми на це витратимо. В принципі, це все по моїй доповіді. Шматки коду, які я показувала, можна буде знайти в репозиторії за цим QR-кодом. З промптами можна буде погратися, з різними запитами, якщо раптом демо вас зацікавило. І якщо буде цікаво, можна знайти мене в соцмережах і обговорити певні речі. Дякую. Дякую, Поліна. Дякую, дуже класно, дуже цікава розповідь. Тобто, як бачите, так, можна не вчити Python для того, щоб інтегрувати AI-фічі в ваш продукт, можна вчити Python для чогось другого, класна мова, не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Але Java прекрасно працює з AI, Java дозволяє побудувати хороші різні інтеграції і є площина для експериментів. Але разом з тим є багато підводних каменів, про які треба пам'ятати, так, будьте дуже обережні перед тим, як виводити ці речі в продакшн. Чудово. Насипалося багато питань. Давай спробуємо повідповідати на ті з них, на які встигнемо. Окей. Перше питання. Чи може інтеграція AI впливати негативно на експірієнс клієнтів? Наприклад, спілкування з людиною може позитивніше сприйматися користувачами, аніж спілкування з роботом? Якщо говорити в контексті саме SQL-генерації, негативного з точки зору, що AI нам видасть щось не те, навряд чи буде.
тому що зазвичай концерн, який піднімається, коли додалася якась інтеграція з АІ, чи може хтось, хто дізнався, що там є АІ, прийти і попросити щось, спитати щось таке. В нашому випадку, в обидвох прикладах, які ми показали, такого кейсу навряд чи такий кейс виникне, тому що фіналізація всього – це там піти і дістати продукти з бази даних. І більше, ніж продукти, які в нас зберігаються в базі даних, ми не отримаємо. Інше питання, якщо юзер розраховує отримати правильний набір даних з бази даних, тобто там, наприклад, де вольтаж більше, ніж 110, а ми з якоюсь причиною нічого не витягнули, то юзер може залишитися засмученим, що ми не запропонували йому потрібний продукт. І тут треба дуже правильно і обережно, мабуть, робити валідації на такі речі. Дякую. Наступне питання. Як при генерації кастомного SQL, як база витримувала квері, згенеровані таким чином, що їх не покривали наявні індекси? Тобто там ми бачимо, що запити достатньо несподівані, можливо, людина би так і не писала. Насправді в рамках нашого демо ми не тестували ці квері на великій кількості даних, у нас не було високого навантаження і, в принципі, наша база з тим всім впоралася. Але теоретично так, там можуть бути якісь несподівані селекти, витягнути мільйони даних, і юзеру доведеться чекати. Тобто якісь певні оптимізації тут зробити буде доволі важко. І, власне, тому ми цей концерн і рейзили, що у випадку з не генерацією SQL, а генерацією DTO і запускання в існуючу логіку, проблем з перформансом не буде. Точніше, шанси на проблеми з перформансом значно зменшуються, тому що там ми контролюємо наші квері, ми можемо їх відтестувати так, як нам потрібно, згідно з вимогами. Дякую. Так, ще одне питання по кейсу з магазином. Чому, власне, ми взагалі пробували підхід з SQL замість того, щоб просто максимально розширити той пошук, який в нас вже є, і не намагатися вистрілити собі в ногу? Це прям хороше питання. Цікаво, навіщо взагалі AI, якщо ми можемо все самі? Ініші для нас була задумка дати якраз менеджерам більшу гнучкість. Сьогодні я хочу отримати там чіткий перелік продуктів, а завтра я хочу там попросити видати мені 3 найкращі там ігрові лептопи, наприклад. І щоб якраз наша система якимось чином визначила, що таке ігровий лептоп і що значить крутий ігровий лептоп, наприклад. Або так само, як ми там показували з прикладом, що, власне, такого зробити, щоб ми там написали видай нам, будь ласка, електроніку з вольтажем, доступним в США. Тобто максимально якісь такі речі, які важко детермінувати при стрікт розробці. Дякую. Питання посипалося просто як з рогу достатку і важко підібрати. Так, питання таке, чи може AI згенерувати SQL Injection? Які є рекомендації з приводу фільтрації запитів? Теоретично так, може згенерувати. Найбільш взагалі, мабуть, реальним варіантом це буде натравлювати всі ці згенеровані запити на read-репліку, тобто будь-які дії, які ми можемо зробити, це read-only дії. І, відповідно, там нічого страшного не станеться. І важливо ще розуміти, чи хочемо ми давати доступ до абсолютно всіх даних, які там у нас зберігаються в системі в базі даних, чи нам важливо там зробити, наприклад, якусь репліку з даними, які ми точно знаємо, що ми можемо поширити з АІшкою, і щоб вона не витягла більше, ніж ми би хотіли. Дякую. Так, я не можу пропустити одне питання, бо воно
частково про AI і частково про кота. Отже, як ви визначаєте, коли напряму відправити всі дані в контекст LLM, а коли використовувати RAG? І додаткове питання, як звати кота? Кота звати Кола, це кішка. Коли напряму в LLM, а коли використовувати RAG. В принципі, да, все залежить від задачі, від наших потреб. Да? Тобто ми показували там найпростіше демо, де нам дали якийсь реквест, ми викликали там якісь певні тули, доповнили там контекст правильної інформації, на цьому все. Якщо ми, наприклад, хочемо піти в RAG, ми тут маємо теоретично отримати бонус в тому, що ми можемо отримати меншу вірогідність галюцинацій від нашої LLM-ки. Але це теж додатковий ефорт на те, щоб нам якісь ще додаткові дані проаналізувати. Але все загалом залежить від задач. Тобто, чи ми хочемо directly, чи ми хочемо там натравити, наприклад, якийсь ще документ, який важливо проаналізувати для там виявлення правильної відповіді. Дякую. І останнє питання на сьогодні, я думаю, ми просто, на жаль, вибачте, не встигнемо покрити всі, але наскільки реально, після того, як ми спробували інтегрувати Java з AI, наскільки реально виглядає створювати і розвивати власні моделі під внутрішню технічну бізнес-документацію проєктів для обслуговування запитів від команди і таке подібне? Саме питання про технічну документацію там в контексті того прикладу, що ми показували, там, наприклад, якщо там у нас є якісь менеджери, йому там важливо для якоїсь документації щось отримувати більш гнучке, чи це саме прям документацію, проектну документацію? Можеш допомогти з розумінням? Давай подумаємо, що малася на увазі проектна документація, і нас потім підправлять, якщо ми не вгадали. Якщо говорити про там онлайн-магазин, наприклад, про цей контекст, і про те, що у нас там сидять менеджери, яким важливо скласти якусь документацію, там якісь звіти і так далі, то я їм там може в даному випадку допомогти там пришвидшити розуміння того, що треба дістати, будь-яку хотілку умовно дістати і все. Якщо нас там вже підправили, Діма, кажи, якщо треба піти в інший бік з відповіддю. Поки що ні. Я думаю, що зі всіма подальшими питаннями можна буде зв'язатися з Поліною. Контакти є. Так, тут тема велика, обговорювати її можна дуже багато. Майте на увазі, що ви можете подивитися в код, подивитися, як це все зроблено. Це все-таки експеримент. Тобто тут ще треба багато чого додавати і допрацьовувати до того, як виходити прямо з таким рішенням продакшн. Але цей напрямок перспективний, і інтегрувати AI-фічі в ваші продукти цілком можливо. Так, я ще візьму наглість на себе відповісти на одне питання, яке сподобалося мені. Павло запитує, в мене 2 кота, одного звати Gemini, іншого Claude. Які шанси потрапити на ваш проект? Дивіться, якщо ви або коти знаєте Java, то присилайте резюме, фоточки котів, шанси збільшать. Можна пробувати. Добре, не буду зачитувати більше питань з котами, бо їм відійде явна перевага, але давай з тобою спробуємо вибрати те питання, яке тобі найбільше сподобалось. Мабуть, питання, чому AI? Чому не простіше заімплементувати все без AI? Супер, дякую. Ми отримали переможця. Ми з вами зв'яжемося і думаємося, як відправляти вам приз. І на цьому будемо поступово, напевно, сьогодні завершувати нашу зустріч. Будемо відпускати Поліну, дякувати їй за доповідь.